Ваня. Ё-моё. 10 тысяч. І... Але я не рік не досяг строку. Я трошку перелов. Але це треба рекорди. Ну, страху то. Це дуже погано. Занималась. Просто положись. Добре, я чекаю. Давай. Жешка, безпечно, щоб почути. На Дніпро їдемо. Часто ми привозили, нічого майже не залишилося, але воно було ним всередині, дуже. Я тобі маю зробити комплімент, що ти реально сьогодні смілива і ти реально сьогодні багато прийшла в Бахмуті. Так. Молодець. Не всі дівчата, не всі журналісти на це йдуть.